Цьогоріч дитяча смертність на Рівненщині знизилась на 1% у порівнянні з відповідним періодом 2012 року. Однак і народжуваність теж зменшилась. Вперше ми відмічаємо, що у нас народилося за останні 5 років вперше народилося дітей менше на 300, ніж за аналогічний період минулого року. Хоча от останні 5 років ми завжди казали, що у нас народжується більше дітей. Загальноукраїнська статистика репродуктивного здоров'я жахлива. 1 мільйон подружніх пар неплідні. На Рівненщині 291 тисяча жінок репродуктивного віку. З них 10% мають проблеми зі здоров'ям. А ще 10% можуть завагітніти лише завдяки репродуктивним технологіям. Та не лише у жінках справа. Нині співвідношення у відсотках чоловічої та жіночої неплідності 50 на 50. Якщо раніше чоловічі недуги не дозволяли стати парам батьками лише у 30%. Більшість на першому плані стоїть пиво і сигарети. Навіть не крепкиці, а пиво – це фактично входить хміль, природні естрогени, впливає, попадає в функції чоловічого гормону, і от фактично дається. Серйозну роль у здоров'ї молодих мам та їх дітей відіграє атмосфера та емоційний стан. Для родин, які опинились у складних життєвих обставинах, функціонують соціальні центри. Новий для мам та діток планують відкрити у селі Симонів Гощанського району. Цей центр буде розрахований на 20 мам і на 30 малолітніх дітей. Це тобто ті жінки, які теж попали в складні життєві обставини, це вагітні жінки, це жінки, які тільки народили дитину. Тобто їм буде надано весь комплекс і медичних послуг, і також і соціальних послуг. На нього планують витратити 3,5 мільйони гривень. Сума повністю виправдана для цієї справи, говорять спеціалісти. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.